Вітаю, друзі! Як ви вже здогадались, ролик про вибори, точніше про кандидатів, а якщо точно, то про сєка з жаби та гадюки. З початком реєстрації кандидатів в депутати по всій Україні почалась традиційна атака клонів. Кандидати-двійники атакували виборців, як кажуть, від Сяну до Дону. Лідером з реєстрації двійників стала Одеса, де за крісло мера збиралися змагатися аж четверо тезок кандидатів від «Слуги народу» Олега Філімонова та навіть двоє Зеленських. Однак в підсумку Центрвиборчком не допустив клонів. Але навпаки, в окрузі 208 у Чернівській області, де цього року відбудуться довибори до Верховної Ради, там, де балотується головний радикал Олег Ляшко, атака клонів пройшла дуже вдало. Там було зареєстровано аж 3 кандидата з прізвищем Гунько. А ось кандидатку в народні депутати Людмилу Давиденко ніяк не реєстрували, ніяк не хотіли зареєструвати. Тільки після третьої спроби, коли вона звернулася там до Зеленського, Авакова, Венедіктової, її нарешті зареєстрували. Як відомо, Людмила Давиденко – це вдова загинувшого за неясних обставин нардепа Валерія Давиденка. Офіційна версія слідства – самогубство, але мало хто в це вірить. Валерій Давиденко відомий як партнер людей Януковича та фігурант кримінальних справ по багатомільйонному розкраданню держмайна. Одна із справ – це справа про розкрадання коштів аграрного фонду, по якій Давиденко проходив разом зі своїм партнером Борисом Приходько. В лютому 2014 року Приходько, перебуваючи на посаді першого заступника голови Національного банку України, за попередньою змовою з головою правління ВАТ «Аграрний фонд» і посадовими особами Брок Бізнесбанку, незаконно заволоділи коштами аграрного фонду у розмірі 2 мільйони гривень. Слідство встановило, що фонд без дозволу Міністерства аграрної політики розмістив кошти на депозитному рахунку Брок Бізнесбанку, а банк витратив ці кошти на власні потреби. Давиденко, який працював у той час в Мінагро, називали бізнес-партнером Приходько. У 2015 році нардеп Давиденко став куратором партії «Наш край» в Чернігівській області, що об'єднала колишніх регіоналів з різних областей країни. Я вже розповідав, що це проросійська партія, в яку увійшли такі одіозні персонажі, як агент ФСБ під санкціями США Андрій Деркач, Антон Кісе, який підтримував Януковича, навіть коли відбувалося вбивство на Майдані, та багато інших зашкварених персонажів. Хто пропустив, я посилання дам в описі до цього відео. До речі, не факт, що вся шарашкіна контора під назвою «Наш край» скоро не піде під американські санкції за співробітництво з ФСБшником Деркачем. Адже прес-секретар посольства США Деніел Лангенкмен нещодавно пояснив, що санкції проти народного депутата України Андрія Деркача, який опублікував записи переговорів п'ятого президента Петра Порошенка і кандидата на пост глави Білого Дому Джо Байдена, можуть бути розширені. Він сказав, що під санкції можуть потрапити люди або організації, які матеріально підтримують Деркача. Так що скажу вам, російським консервам з партії «Наш край» слід приготуватись. 10 вересня Сполучені Штати запровадили санкції проти Андрія Деркача та інших російських агентів за спробу вплинути на виборчий процес у США. Деркач підтримує тісні зв'язки з російськими спецслужбами і вже більше 10 років служить активним російським агентом, використовуючи маніпуляції та обман для спроби вплинути на вибори у США та деінде у світі. Сьогодні ми хотіли б нагадати приватним особам та компаніям, що означають ці санкції. Іноді ми отримуємо запитання, якщо я часто веду бізнес із кимось, до кого застосовано санкції, чи слід мені непокоїтись? Відповідь так. Особи, які не дають матеріальну підтримку під санкційним особам та або організаціям, можуть самі стати об'єктом санкцій. Крім того, відповідь на запитання, чи
чи можуть санкції проти фізичної особи виплинути на бізнес, яким він або вона володіє, теж буде так. Сполучені Штати залишатимуться пильними у своїх зусиллях підтримувати цілісність нашої демократії та продовжуватимуть використовувати всі наявні у нас інструменти для протидії діяльності, подібні або пов'язані із діяльністю Андрія Деркача чи інших підсанкційних осіб. Звісно, цивільна дружина Валерія Давиденка, Людмила Давиденко, яка швиденько поміняла прізвище, а раніше вона мала прізвище Нестеренко, не бажає втрачати округ. І, зрозуміло, балотується також від проросійської партії «Наш край». І після своєї реєстрації одразу попадає в гучний скандал. 3 жовтня в Бахмачі накривається виборча сітка по скуповуванню голосів виборців. Отже, поліція Чернігівської області повідомила, що у п'ятницю ввечері у місті Бахмач в ході проведення обшуку в автомобілі одного з керівників структурних підрозділів Бахмачської РДА виявлені гроші та списки виборців, що свідчать про організацію мережі скупки голосів на користь однієї з політичних сил та кандидата у депутати до парламенту по округу 208. За даними джерела журналістів «Української правди», політична сила, на користь якої скуповували голоси – «Наш край», тобто на користь Людмили Давиденко. А якщо переглянути публікації та коментарі чернігівчан у соцмережі Facebook, то мова йдеться про те, як і Олег Ляшко підкуповував людей сумками та цукерками. Обох кандидатів люди просять звернути увагу на проблеми з питною водою. Я зачитаю. Досить роздавати обіцянки, цукерки, гречку, скуповувати голоси для себе. Організуйте підвезення питної води в ті райони міста, де її немає. І не тільки до закінчення передвиборчої агітації, а й після виборів, до введення в експлуатації водопроводу. Тобто, друзі, одразу видно, іде дуже запекла боротьба на цьому 208-му виборчому окрузі. З одного боку, аферист Ляшко, слуга Ахметова, про якого я вже розповідав, посилання також дам в описі цього відео. А з іншого боку, проросійський наш крах. Такий собі секас жаби та гадюки. І ще хочу сказати пару слів про скупку голосів. Оба персонажі звинувачують у брудних політичних іграх один одного, а офіційних заяв від Нацполіції немає, кому саме належала ця накрита виборча сітка. Тому схоже, що Ляшко та Давиденко досі не визначилися з керівництвом Нацполіції, хто ж таки з них буде винний, а хто ні. З нетерпінням та цікавістю буду чекати вироку, який, скоріш за все, вирішують зараз десь в районі вулиці Богомольця у Києві. Друзі, на сьогодні все. Не забувайте підписуватись на канал. Та щоб менше в українській владі було жаб та гадюк, поширюйте мої матеріали. Далі буде. Всім пока!